12-го, 13-го стрельча. Ну, розбивати не буду. Гарнюній. Сніг перейшов дощ. Втягають, блін, тисівочки. Територію на глибині до 15 см, тому що далі замерзло дуже. Шматочок пряжечки КР. Не знаю, чи чутно, бо вітер капець. З таких от крижаних ямок. Ось, скоріше всього, бронзова голка, скоріше всього, була або застіпка, але явно їхня. Біжим далі. Краєвий вітер, не знаю взагалі чи чого. Це, друзі, де ж ти фокус? О, це бубінець КР, майже цілий.